Отже, настав момент, коли наш розумний стіл вже пройшов усі випробування і готовий до того, щоб попасти до своїх клієнтів. Зараз я коротенько розповім і покажу, які функції має наш розумний стіл і як, в принципі, він працює. Перша функція – це функція ваги. Тобто стіл може зважувати всі предмети, які ставляться на його поверхню або забираються. Ну, для прикладу, давайте попробуємо зважити. От є в нас яблуко, я ставлю яблуко. Бо, як бачите, екран вимкнувся, і стіл вже показує масу цього яблука. Через деякий час стіл старувався, тобто збився на нуль. І ще через деякий час повністю екран погас для економії живлення. Як я вже говорив, стіл може зважувати предмети, які забираються зі столу. От зараз я заберу яблуко, і ми побачимо масу того яблука, яке забралося. Є 135 грам. Як бачимо, зараз стіл старувався на нуль, і тепер я хочу показати, що він має досить велику точність зважування і може зважувати досить легенькі предмети. Ставлю серветки, які мають от 50 грам, 55. Наступна функція нашого розумного стола – це функція таймера. Таймер працює в двох режимах – це прямий і зворотній відлік. Для того, щоб перейти з режиму ваги в режим таймера, потрібно на сенсорну кнопку натиснути протягом 2 секунд. От зараз ми це зробимо. Є в нас режим таймера. Тепер для того, щоб активувати прямий відлік, потрібно короткочасно натиснути на сенсорну кнопку. І в нас пішов прямий відлік. Для того, щоб зупинити, треба знову короткочасно натиснути. Ну і, в принципі, для того, щоб перейти до зворотнього таймера, то потрібно довше потримати сенсорну кнопку. Ну, давайте тепер запрограмуємо таймер на зворотній відлік. Ну, для цього виставляємо потрібний нам час натисканням на стіл. Є в нас це буде 6 хвилин. Якщо потрібно більше, наприклад, можемо змінити ще наступну цифру. Також натискаємо. Є в нас 46 хвилин. Ну і для того, щоб запустити цей зворотній таймер, потрібно один раз натиснути короткочасно на сенсорну кнопку. От, пішов у нас зворотній відлік. Ну, зрозуміло, що по закінченню цього часу таймер буде звуковим чином сигналізувати про те, що закінчився час. Ну і для того, щоб перейти на третю функцію нашого розумного стола, треба знову ж таки натиснути сенсорну кнопку протягом 2 секунд, і тоді стіл перейде в режим виміру температури та вологості повітря. Нажимаємо. Є в нас режим температури. Показано. Для того, щоб побачити вологість, потрібно короткочасно натиснути на сенсорну кнопку. Є вологість. Ну і для того, щоб знову ж таки перейти на перший режим, тобто режим ваги, потрібно знову ж таки на 2 секунди натиснути сенсорну кнопку. І це вже покаже всі можливості нашого стола.